В місто Хмельницький приїздить американський гурт. Назва його «Cisco and the Race Cars». Він грає народну музику, причому, яку називають «блюграс». І ця музика представлена, якби являє собою суміш джазу, блюзу і кантрі. Тобто еміграція з Великої Британії, емігранти з Великої Британії, які приїхали в Америку, принесли свою музику, і вона змішалася з афроамериканською. І ось таке поєднання, таке ми почуємо, побачимо. Тому, звичайно, я так зрозуміла, що будуть і кавери, тому запрошують і роблять у вигляді джем-сейшена. Для наших музикантів є нагода прийти і пограти з американцями.